скликання Верховної Ради не ухвалювало ідеальних законопроектів. Ні, пане Георгію, не гнівайтеся, я вас переб'ю. В даному разі, дивіться. Пане Георгію, дозвольте мені сказати. Просто я розумію, ви вже трохи побули депутатом, ви вже знаєте, як, скажімо так, з'їжджати з гострих питань. Але насправді це того не стосується. Цей закон не те, що є не ідеальним і можна в другому читанні внести правки. Це є катастрофічний закон. Це закон, це є капітуляція України. От я в декількох словах вам розкажу. Перше, проведення виборів на тимчасово окупованих територіях і дача право тим новообраним депутатам сільської, міської і селищної ради і їхнім головам не бути відкликаними протягом їхньої каденції. Тобто вони можуть порушувати будь-які закони, а українська сторона зобов'язується їх не відкликати. Голови міських, селищних і сільських рад беруть участь у формуванні судової гілки влади. Тобто вони призначають суддів і вони будуть не незалежними, а будуть залежними від керівництва новообраних депутатів. А це будуть новообрані депутатами за списками Кремля. Вони будуть формувати прокуратуру, міліцію, прокуратуру. Зі свого числа вони формують народну міліцію, вони мають право міжнародного співробітництва з окремими адміністративно-територіальними одиницями Російської Федерації. І найважніше, державний бюджет все це фінансує. Не просто фінансує, а за захищеними статтями, де фінансування буде 100% і першочергове. І ви за це проголосували. Чи не ви є розумієте це в цих 10 пунктах, на які готовий президент? Так. Пане Георгію, відреагуйте і будемо відпускати вас. Да. Цей закон ж ухвалювався раніше, ми лише продовжуємо дію. Як а ви бачите, має доріччя? Не відбулося і не відбулося капітуляції, і про це мова не йде зовсім. Тому ну навіщо говорити про ті застереження, які на практиці показали, що ніхто не збирається, попри всі там прогнози маніпуляторів, капітулювати або там здавати інтереси України. Про це не йде мова. Просто йде мова про те, що нам треба робити реально все можливе для того, щоб припинити кровопролиття, для того, щоб поступово повертати непідконтрольні нині території. І тут треба ставити або на вагу стоять або політичні амбіції і там намагання якось там через коліно все робити саме так, як, наприклад, хочеться нам без ніяких там жодних поступок, або все-таки рухатися до того, щоб почути і ту сторону. І ніхто не каже про те, щоб чути злочинців. Мова йде про те, що на тій стороні наші співгромадяни, які опинилися в цих обставинах, коли вони навіть деякі змушені оформляти почули, свій пане, там другий почули паспорт російський. Тому треба рухатися до миру. Я думаю, що це точно інтерес України. Почули вас, спасибі. Будемо відпускати. Георгій Мазурашу, народний депутат фракції «Слуги народу». Про 10 кроків, поки ми не розуміємо.